Космецевтика вважається елітною косметикою для тих, хто хоче посперечатись з часом. Про неї заговорили не так давно, і не кожна жінка знає, чим відрізняється звичайна косметика від цієї. Сьогодні у якості гостя я і ми разом з командою MediSkin спробуємо створити власний еліксир. Кожна жінка хоче користуватись тільки хорошою і якісною косметикою. На сучасному ринку товарів свою продукцію представляють найрізноманітніші косметичні фірми. І кожна з них заявляє про те, що саме їх продукт найкращий. Виробники косметики і парфумерії витрачають величезні гроші на рекламу своєї продукції і привабливу упаковку. Проте ви навіть не здогадуєтесь, як вона може нашкодити вашій шкірі. 70% залежить тільки від домашнього догляду. Тобто, як ти доглядаєш за вдома, шкіру, так вона в тебе і буде далі. Тобто, не обов'язково ходити до косметологів? Обов'язково. 30%. Обов'язково 30% залежить від косметолога. Добре, а що косметолог може порадити? Він розкаже, як правильно доглядати? Як правильно. І підберемо індивідуально вашу косметику. Чи може сама людина підібрати для себе правильну косметику і догляд? Ну, якщо вона з цим зв'язана, можливо, і може. А так, можна собі навпаки нашкодити. Може собі нашкодити навіть звичайною умивалкою, змінити pH шкіри, і від цього може появитися багато висипань, такі як акне, прищі. Тобто зміняється pH шкіри, змінюється її жирного на сухого, сухого на жир. Це вже в залежності від типу шкіри. Тобто жінка може навіть сама собі ж нашкодити, правильно? Правильно. Середньостатистична жінка в день користується близько 12 засобами для того, аби виглядати краще. І у кожному компоненті знаходиться купа хімічних речовин. І ви навіть не здогадуєтесь, що саме приховує виробник у своїй продукції. Дешеві засоби, подібно до хамелеону, змінюють свою рекламу в залежності від побажань покупців. А по суті залишилися тими ж. Вони рясніють яскравими і дуже помітними надписами щодо органічного походження і натуральності. Чи про те, що в засобі міститься ромашка або оливкове масло. Хто любить не порожні обіцянки і красиву упаковку, а дійсно працюючі формули, довго чекали марку із Клінікал та ДМК на Закарпатті. MediSkin – це та клініка у галузі естетичної медицини на Закарпатті, де існує така косметика, з якою можемо боротися з віковими змінами тими ж продуктами, що й більша половина Голлівуду. Як має правильно доглядати жінка за своєю шкірою? В ідеалі зранку кожна жінка повинна починати свій догляд за обличчям з умивання. Тут дуже важливо підібрати адекватну підходящу для шкіри умивальний засіб для умивання. Дуже багато жінок користуються міцелярною водою, думають, що це от, ну, найбільш щадящий спосіб очистити шкіру обличчя без пошкодження, в когось дуже чутлива шкіра. Це є не так. Ці дані дві умивалки – це американський бренд ДМК і Clinical. В ідеалі ми назначаємо, ну, рекомендуємо користуватися тими умивалками, лінії якої засобами користуються клієнти. Якщо вони користуються косметикою ДМК, значить буде умивалка ДМК. Якщо із Clinical, значить, ну, їм рекомендовано використовувати умивалку із Clinical. Чим добре вони, чим вони хороші, тим, що вони не міняють pH шкіри, що є дуже-дуже важливо для захисту дермального, епідермального бар'єру шкіри. Не менш важливо, особливо літом, користуватися антиоксидантами, тому що, ну, якщо зимою ще не так дуже забруднення, не стільки пилу літає в повітрі, то літом це і вихлопні гази, це порох, крім того, сонячна радіація, крім того, ну, в шкірі це все призводить до того, що в шкірі накопичуються вірні радикали, які, ну, провокують процеси старіння, стимулюють процеси старіння, міняють колір обличчя, шкіра така стає тускла. Ось такі, наприклад, два компоненти з ДМК – суперсерум і Direct Delivery Vitamin C, що, ну, в перекладі означає безпосередня доставка шкіру вітаміну С. З Clinical – це суперсерум Advance, основним компонентом є 10% вітамін С, ну і Прохіл. Фішечкою цієї Прохіл сироватки є те, що нею можна користуватися не тільки як для догляду шкіри, вона дуже добре лікує запальні процеси, от багато укусів коли комарів, вона, ну, чудесно знімає зуд. Лікарі радять вживати дуже багато води, так як вода дуже добре впливає на шкіру. Що порадите ви, як потрібно зволошувати правильну шкіру, всередині чи ззовні?
Ну, взагалі, правильне зволоження шкіри – це комбіновано. І всередину вживати багато води, але і не слід забувати, що багато випаровується води через епідерміс, тобто йде трансепідермальна втрата вологи, і це не залежить від кількості випитої рідини. А щоб по можливості скоротити це випаровування, ми рекомендуємо протягом дня користуватися такими спреями, які будуть відновлювати, будуть запобігати трансепідермальній втраті вологи і будуть відновлювати водний баланс шкіри. Не так давно в косметології з'явився ще один новий та цікавий термін – космецевтика. Це галузь косметики, яка об'єднала два поняття – косметика і фармацевтика. Чи доводилося вам коли-небудь купувати косметику в аптеці? Так от, космецевтика – це і є аптечні засоби з догляду за собою, які вирішують конкретні завдання. Це не просто лікувальна серія, але ще й цілюща. Косметичні продукти цього класу проникають глибоко в клітини і роблять позитивний вплив, стимулюючи біологічні та хімічні процеси в людському організмі. Звідси можна сміливо зробити висновок, що космецевтика – це лікувально оберігаюча косметика. Фішка цієї косметики в тому, що ми, вибираючи інгредієнти окремі, для кожного клієнта підбираємо крем з такими саме з тими інгредієнтами, які потребує їх шкіра. Тобто вам не треба купувати там мільйон засобів з якоїсь одної лінії чи може з кількох ліній, щоб вирішити проблему шкіри. На сьогодні в Ужгороді це єдина така косметика, де дійсно можна зробити індивідуальний, якісний лікувальний засіб. Тобто це такий крем своїми руками, правильно я розумію? Можна сказати, да. Handmade. Лікарська космецевтика – це мікс фармацевтичних препаратів з активними косметичними інгредієнтами. Космецевтику Юніверс Скін підбирають індивідуально, виходячи з потреб шкіри. Спеціально для вас лікар створює унікальну формулу в своєму кабінеті. З огляду на запити саме вашої шкіри, тут і зараз, з огляду на стан, в якому ви перебуваєте, ваші звички і спосіб життя, особливості харчування і догляду за собою. А потім за лічені хвилини робить вам мікс з активних інгредієнтів, які дозволять вам доглядати за шкірою. Підбір щоденного догляду, виявляється, може бути досить легким. Всього пару хвилин і ваш власний еліксир вже в ваших руках. Розумна економія – це добре, але є дещо, на чому не можна зекономити ніколи. Це ваша краса та здоров'я. Не варто витрачати гроші на нескінченні препарати у косметичних магазинах, які ви обираєте на осліп та шкодите шкірі. А довше зберегти вас молодою і здоровою вам допоможуть чарівниці з Медіскін.